все записано. Тут можеш трошки підкручувати. Ось я підкручую, щоб воно швидше подивилося. Всім доброго вечора. Вітаю вас на матчі 6-го туру чемпіонату Києва 8-8 на підтримку ЗСУ. Сьогодні у нас зустрічається команда РС і команда Січ. Номінальний господарі у нас команда РС. Вони грають в чорній формі. І гості сьогоднішньої гри — команда Січ, в червоній формі перебувають. Перейдемо до складу команди РС. Бабушкін В'ячеслав, номер 2. Василенко Нікіта, номер 10. Дубровський Ростислав, 5 номер. Кириленко Валентин, 4. Корович Андрій. Косман Іван, 40-й номер. Крушельницький Кирило, 14-й. Макушев Олександр, 1-й воротар. Манеркін Константин, 11-й. Мончко Данил, 33-й. Омельченко Максим, 17-й. Романов Богдан, 30-й. Команда Січ з м'ячем, контролюють м'яч на своїй половині поля. Не вдається їм вивести м'яч до нападу. З м'ячем перебуває команда РС. Перейдемо до складу хлопців в чорній формі. Бонзік Владислав, 28-й номер. Гергель Ігор, 18-й. Кардашов Юрій, 20-й. Касаб Максим, 79-й. Румянцев Едуард, 10-й. Столяренко Дмитро, 5-й. Шибецький Андрій, 9-й номер. Подає кутовий команда РС. Виборюють м'яч гравці Січі. Поки що нічого не дається команді РС на половині поля суперника. Папій Влад, номер 77-й. І Дільницький Нікіта, номер 69-й. Ще у складі команди Січ є Левченко Дмитро. Лево, хто? Ліве. Ззаді акуратно.
Момент в карному майданчику команди Січ. РС комбінує, намагається щось створити. Проходить гравець команди РС. Момент. І не влучає по воротах нападник. Романов Богдан. Богдан з м'ячем. Контролюють м'яч. Команда РС. Намагається створити момент, але надійно діє воротарь команди Січ і захисники. Віддає пас захисник у фланг, момент, надійно діє воротарь Січі. Переходять в позиційну контратаку гравці команди в червоних кольорах. Контрвипад команди РС. Момент. Не влучає по воротах фланговий гравець команди РС. Не вдається Кардашову Юрію скористатися нагодою. І команда РС знову переходить в позиційну атаку. Доволі цікава нас сьогодні чекає гра. Тому що зустрічаються дві по силі рівні команди. Наразі більше РС контролює м'яч, загострюють гру. Момент, і це гол. Забиває гол гравець команди РС. Довели атаку до логічного завершення команда РС. Скористались моментом і вдало реалізував свою нагоду гравець команди в сірих футболках. Контрвипад у Січі. Небезпечно. Перехоплює команда РС м'яч. Розігрують м'яч гравці команди Січ, але не вдається їм вийти в атаку. Контрвипад у Ареса. Момент. Вдало діє в обороні гравець команди Січ. І буде кутовий на користь команди РС.
розігрують м'яч, пробиває гравець поворотом, блокують удар гравці команди Січ. Кутовий. Вдало діє воротар в цьому епізоді. Перехоплює м'яч. І буде ще один кутовий на користь команди РС. Скористався нагодою нападник команди АРС. Корович Андрій. Розігрує Січ. Грають в пас гравці команди. Намагаються вийти на половину поля команди АРС. Але не дуже вдало їм це вдається. Боротьба на фланг. І виборюють гравці команди РС м'яч. Знову контратакують. Порушують правила гравці команди Січ. І буде стандартна користь РС. Розігрує команда «Стандарт», контролюють м'яч. І буде аут на користь РС. Шукають моменти, шукають вільні зони гравці команди РС. Перепасовуються між собою. Ще один стандарт буде на користь команди РС. Виконувати буде Крушельницький Кирило. Б'є Кирило. Невдало скористався нагодою. Розігрує команда Січ, грають через фланг, виходить м'яч після невдалого прийому Шебецького Андрія. Пасуються гравці команди Січ на своїй половині поля. Немає варіантів, куди віддати передачу, нема руху. Дуже часто помиляються гравці команди Січ. Перехоплення, не вдалося вибороти м'яч, натомість м'яч у команди РС.
Вдало діє воротар в цьому епізоді. Розігрують кутовий удар. Натомість буде ще один. Момент. Який момент марнує команда РС? Заміна команди Січ. Йде з поля Кардашов Юрій. Замість Кардашова Юрія з'являється на поле гравець під номером 28. Бондзік Владислав. Розігрують м'яч від ворот команда РС. Просуваються по флангу гравці. Але перехоплює команда Січ. Не вдається зачепитися за м'яч гравцю команди Січ Рум'янцеву Едуарду. Грають в пас команда РС. І забиває гол Корович Андрій. Робить рахунок 2-0 на користь команди РС. Завдяки індивідуальним діям саме Коровича Андрія команда РС виходить вперед в цьому протистоянні. Січ з м'ячем, але перехоплює захисник команди РС. Небезпечно діє захисник команди Січ на своїй половині поля і заробляє фол. Перехоплення. Арес м'ячем. Кидає аут фланг. Момент. Знову б'є по воротах Корович Андрій. Намагається оформити дубль ще в першому таймі. Порушують правила гравці команди РСу. Шебецький Андрій буде виконувати стандарт на користь команди Січ. Пробиває по воротах Андрій, але ніякої небезпеки цей удар за собою не несе. Розігрують гравці команди РС м'яч на своїй половині поля. Діагональ. Момент.
не скористався своєю нагодою Романов Богдан, хоча момент був дуже небезпечний. Натомість заробляє кутовий. Команда РС. Момент, гол. Гарно розіграли м'яч гравці команди РС. Забиває центральний захисник команди РС гол. Після розіграшу стандарту від Романова і Коровича Андрія. Романов подав. Корович красиво пропустив і центральний захисник реалізував свій момент і вивів свою команду РС вперед. Рахунок 3-0 у нас у матчі. 21 хвилина першого тайму. Зробила вже команда РС вагому заявку на перемогу в сьогоднішньому матчі. Контролюють м'яч на своїй половині поля, нікуди не поспішають. Перехоплення від Січі. Боротьба в центрі поля. Просувається гравець команди РС по флангу. Виборюють у нього м'яч захисники Січі. І аут на користь Алло. Команди РС. Алло, у вас і ворот. Подай м'яч. Грають в пас гравці команди РС, намагаються створити небезпечний епізод і заробляють кутовий удар. Навіс. Невдало. Перебив нападників гравець команди РС і м'яч виходить за межі поля. Розігрують від ворот м'яч команда Січ. Кутовий на користь Тересу. Подає в карний майданчик гравець. Підбір. Гарний удар, але блокують гравці команди Січ. Сильний удар захисника команди РС. Небезпечно, перехоплення від Січі. Момент! І це не гол. Небезпечно було біля ворот команди РС. Невдалі дії в обороні призвели до небезпечного моменту. Але не скористався нападник Січі. І натомість рахунок у нас залишається 4-0. Перехоплення. М'яч у РСу.
виходить воротар з воріт, забирає м'яч до рук, розряджає обстановку. Аут, Січ вкидає. Боротьба, виборюють м'яч. Арес. Розвивають контрвипад. Момент. Рятує захисник команди Січі. Небезпечно було тільки що біля воріт червоних. Заробляє кутовий команда Арес, подає, воротар на місці. Намагається розвинути контрвипад Січ, але невдало. Аут на користь команди Арес. Момент. Не влучає по воротам захисник команди РС після вдалої комбінації. Небезпечно було знову біля воріт команди Січ. Не вдається у першому таймі гра у червоних. Натомість Арес вдало цим скористався. Комбінує Січ. Намагається пройти до ворот суперника, але перехоплення знову. Контролює м'яч команда Арес. Проходять по флангу. Момент. Розряджає обстановку воротар. Невдалий удар по воротах від Романова Богдана. Натомість м'яч у Січі. Розрізний пас по флангу не проходить. Боротьба. Виборюють м'яч гравці команди Січ. Удар, і небезпечно було. Переводить воротар м'яч на аут. Заробляє перший кутовий сьогодні команда Січ. Подають відразу. І перехоплення від Аресу. Контрвипад. Момент. Рятує воротар. Дуже небезпечно було. Гарно пробивав по воротах Романов Богдан. І вдалі дії воротаря.
не дають Романову Богдану забити ще один м'яч. Паре з м'ячем. І закінчується у нас перший тайм. Рахунок у матчі 4-0. Розпочинається у нас другий тайм протистояння Аресу між Січчю. Рахунок 3-0 на користь команди Арес. Вони у червоній, у чорній формі. Січ з м'ячем. Перехоплення від Аресу. Боротьба на половині команди Арес. Порушують правила гравці команди Січ. Розігрує Арес. Пас у фланг. Грає у пас сьогодні команда Арес. Вдало у них це виходить. Сьогодні взагалом все в них практично виходить. Всі з м'ячем і перехоплення. Порушує правило Столяренко Дмитро проти Романова Богдана. І Корович Андрій виконує стандарт, пробиває по воротах. Ресу. Удар невдало. Вводить м'яч воротарь команди Січ. Будуть намагатися вийти в позиційну атаку гравці у червоному. Рухають м'яч через центр. Комбінує команда Січ. Тримає м'яч на половині поля суперника. І порушує правила Кириленко Валентин. Виконує стандарт захисник команди Січ. І м'яч йде вище воріт. Ось,
розігрує команда РС. М'яч на фланзі. Перехоплення від Січі. Намагаються вийти в контрвипад. Папій з м'ячем. Шукає, кому віддати. І обрізається. Перехоплення від Аресу. Інтенсивна у нас гра. Від одних ворот до інших. Немає тримання м'яча. Команди відразу намагаються вийти у контрвипад. Хорош, блядь. М'яч у команди РС. Пас на фланг. Намагався прокинути гравець команди Січ. Корович Андрій, але не вдалося. Далі дії гравці команди Січ в обороні і контрвипад. Порушує правила нападник Січі. Після невдалих дій в нападі. Розігрує РС. Знову м'яч на фланги. Простріл. Перехоплення від команди Січ. Румянцев Едуард з м'ячем, пасує в центр і перехоплює м'яч команди РС. Контрвипад. Помиляється нападник РС. РС з м'ячем. Грає в пас, комбінує команда. Момент. І не реалізує момент. Гравець Манеркін Константин. Хороший був епізод. Після вдалого розіграша. Січ з м'ячем порушує правила гравець команди РС. Романов Богдан. Толіренко Дмитро дає діагональ, перехоплення від Аресу. Навіс, момент. І невдало б'є по воротах Роману Богдан. Комбінує Січ через центр на фланг. І порушує правила Бабушкін В'ячеслав в цьому епізоді. Столяренко Дмитро буде виконувати стандарт у команди Січ. Гравці пішли в карний майданчик. Мабуть, буде розіграш. Пробиває по воротах Столяренко. І невдало. Натомість контрвипад у Аресу. Проходить гравець по флангу. Небезпечний епізод. І рефері не призначає штрафний удар. Натомість уже контрвипад у команди Січ. Невдало діє Папій Влад. Oh!
Рум'янцев Едуард пішов виконувати кутовий стандарт. Боротьба на фланзі. Виводять м'яч гравці команди Січ з карного майданчика суперника. І обрізаються. Момент. І гол забиває гравець команди Арес після невдалих дій в центрі поля від команди Січ. Обрізалась команда, чим і скористався. Чим і скористався Крушельницький Кирило. Три-нуль на користь команди РС. Момент у Крушельницького. Рятує воротар команди Січ. Потрапляє у нас м'яч за межі поля. Красень гол забиває лівий захисник команди РС після розіграшу стандарту. І на 11-й минуті другого тайму рахунок у нас стає 5-0 на користь команди РС. Цілком зручний рахунок. Впевнена заявка на перемогу у сьогоднішньому матчі від команди РС. Але, як ми бачимо, хлопці не зупиняються, атакують. Не переходять в контроль м'яча. І, мабуть, ми будемо чекати ще яскравих моментів і голів. Відбивається команда Січ. Проходить гравець Аресу по флангу і заробляє кутовий удар на користь своєї команди. Подає гравець. Невдало пробиває головою Романов Богдан. Буде вводить воротар команди Січі від воріт м'яч. Гра через фланг. Намагається обійти правий захисник команди Січ суперника. Не вдається йому це і порушує правила. Перехоплення від Січі. Сталенко Дмитро вкидає аут. Боротьба в центрі. Команди Січ. Знову перехоплення від Аресу. Контрвипад. Не вдається зачепитися за м'яч гравцю команди Арес в цьому епізоді. Але Арес тисне на половині поля суперника.
не дає Січі вийти в контрвипад. Не зупиняються гравці в чорних футболках. Прихоплений від Ареса. Романов Богдан. Кириченко. Немає порушення правил. Знову перехоплення від Ареса. Невдалий контрвипад від Січі. Сумбурний у нас футбол в другому таймі. Від одних ворот до інших. Команди грають на контрвипадах. Всі гравці молоді, бігають з одної половини на іншу, невтомні. Момент. І забирає друг воротар Січі м'яч в цьому епізоді. Контрвипад від Січі. Просувається гравець по флангу. Нема кому віддати гравцю команди Січ. Натомість заробляє штрафний удар на користь своєї команди. Далі дії в обороні гравців команди РС. Порушення в центрі поля у нас. Розряджає обстановку рефері в цьому матчі. Неспортивні дії гравців зі сторони обох команд, в результаті чого були отримані червоні і жовті картки. Thank you.
Продовжується у нас матч. Стандартна користь команди РС. Виконує стандарт захисник команди. І не влучає по воротах в цьому епізоді. Невдало виводять м'яч гравці команди Січ зі своєї половини поля. І м'яч у команди РС. Починають вони позиційну атаку. Момент, удар вище. Вище воріт летить м'яч. Був по воротах Крушельницький Кирило. Не вдається зачепитися за м'яч гравцям команди Січ в центрі поля. Натомість м'яч у команди РС. Момент. Небезпечно. На користь Січі. Перехоплення від РСу. М'яч в центрі поля. Романов Богдан віддає м'яч. І перехоплення від команди Січі. Вдалі дії в обороні. Кутовий на користь команди РС. Момент. Зрізався м'яч у гравця команди РС. Натомість перехоплення від червоних. Намагаються вийти в контрвипад. І не вдається їм це зробити в цьому матчі. Момент від РСу і гол. Гол забиває команда РС. І рахунок у матчі у нас уже 6-0. Вісім хвилин закінчується до кінця цього матчу. Січ з м'ячем, контролюють м'яч на своїй половині поля, намагаються вийти в атаку через центр, їм це не вдається, перехоплення від РСу, з м'ячем гравець команди РС. І порушує правила Кардашов Юрій. Розігрують м'яч команда РС. Романов Богдан з м'ячем віддає пас в центр. Романов переводить м'яч у фланг. Намагається створити небезпечний епізод гравці команди РС. І пробиває лівий захисник вище воріт в цьому епізоді. Розігрує воротар Січі м'яч. Небезпечна передача. Намагаються вийти в позиційну атаку гравці команди Січ. Перехоплення від РСу. І з м'ячем опиняється воротар команди РС. Не зупиняються гравці у чорному, атакують цілий перший тайм, другий тайм, не дивлячись на те, що рахунок 6-0.
їх повністю влаштовує. М'яч у команди Січ. Грають через центр. Намагаються розвинути атаку. М'ячем Рум'янцев Едуард. Невдалий навіс в цьому епізоді. Розігрує м'яч команда РС. Пас в центр. Романов Богдан. Момент. Відбиває воротар команди Січ. І від воріт. Не вдається заробити кутовий в цьому епізоді. Розігрують гравці команди Січ. Невдала передача. Небезпечний момент. Суддя не вбачає там порушення правил. Натомість м'яч у команди Січ. Перехоплення. Момент. Романов Богдан. Пас. І не вдається реалізувати момент лівому півзахиснику команди РС. Отримує жовту картку за нецензурну лексику гравець. Три хвилини до завершення сьогоднішнього матчу між командами РС і Січ. Рахунок 6-0 на користь команди РС. Знову тисне команда РС. Момент. Відбиває м'яч воротар команди Січ. Готовий. Подають чорні. Романов Богдан з м'ячем. Простріл, небезпечно. Арез з м'ячем. Знову простріл. І вдається вибити м'яч в цьому епізоді гравцям команди Січ. Розряджають вони обстановку. Грає вже команда Січ відверто на відбій. При такому результаті 6-0. Їм більше нічого не залишається. Складна сьогодні гра. Арес комбінує, створює моменти. Багато ударів по воротам від команди Арес. І вдалі дії в обороні. Про що і свідчить результат сьогоднішнього матчу. Знову момент, пробиває гравець команди РС по воротам і не влучає. Розігрує воротар Січі. Намагаються гравці команди Січ вийти в атаку. Просування по центру, удар. І невлучно пробиває гравець команди Січ Гергель Ігор. Вибиває м'яч воротар на фланг. М'яч у команди РС. Простріл, Романов, пас, і не вдається завершити.
Славик, ты. Да, Слава, да, Слава, хорошо. М'яч виходить за межі поля від команди РС. Січ буде вкидувати аут. І закінчується у нас матч на користь команди РС з рахунком 6-0.